На святкування Рош Гашана, пік якого припадає на ніч з 9 на 10 вересня, триватиме ще й 11 числа, в одному місті зібралася чи не рекордна кількість паломників. Наразі до Умані на святкування юдейського Нового року прибуло понад 20 тисяч паломників хасидів. Загалом їхня кількість не має перевершити 30 тисяч. У нас поліції тим часом зауважили, охорону правопорядку забезпечить понад 600 поліцейських і ще 22 поліцейських держави Ізраїль. Про це напередодні заявив посол Ізраїлю в Україні Джоел Ліон під час зустрічі з главою Нацполіції Сергієм Князевим. Окрім того, сторони домовилися розглянути в майбутньому питання спільного вишколу силових відомств України та Ізраїлю. Щорічні культові заходи з нагоди святкування днів Рош Гашана проходитимуть на могилі цадика Нахмана в Умані та у приміщенні місцевої синагоги. Саме рабин Нахман є засновником браславського хасидизму. Для хасидів Умань щороку стає місцем масового паломництва. Ця традиція зберігалася до середини 20-х років минулого століття і відродилася наприкінці 1980-х. Після здобуття України незалежності в 1991 році за указом президента Леоніда Кравчука місце поховання Нахмана отримало офіційний статус історико-культурного центру.